трошки вас подивлюся, добре? Так, парамедики волонтерської організації «Госпітальєри» допомагають пораненим бійцям. Ярославові під Бахмутом осколки російського снаряду потрощили ноги. Почалася сильна артилерійська обстрілка. Я так розумію, що вони поняли, що ми трохи відходимо. Просекли і почали мінометами крити. Я коли виходив, все горіло. Все горіло, там лежали йорки і наші ребята. Тобто, деяких не змогли забрати фізично. І по дорозі люди біжали, падали, тому що міни прилітали. Поранених заносять до автобусу госпітальєрів, який вони назвали «Австрійка» на честь загиблої парамедикині. Тут є апарати штучної вентиляції легень, електрокардіограф, монітори. У дорозі медики можуть контролювати стан бійців. Такі проекти є дуже важливими, тому що вони допомагають економити ресурси, адже ми маємо можливість перевозити 6 лежачих поранених, які знаходяться в тяжкому та середнього ступеня тяжкості стану. Якщо брати звичайну швидку допомогу державну, то там є можливість перевезення тільки однієї лежачої людини. За словами Катерини, евакуації проводять за потребою. Це може бути 2-3 рази за добу. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.